Ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І до подій, якими живе місто та область. Миколаївці отримали січневі платіжки за опалення і тепер шоковані побаченими цифрами. У багатьох ціна за тепло вимірюється кількома тисячами гривень. До нас звернулися мешканці будинку 2Б на вулиці архітектора Старова. Тариф на опалення склав понад 40 гривень за квадратний метр. Кажуть, ще у грудні було трохи більше 20. У ситуації розбиралася Тетяна Філіпова. Павло Гарєєв проживає у однокімнатній квартирі. Коли отримав у лютому квитанцію на оплату тепла за січень, не повірив у вказану цифру. За площу 36 квадратних метрів чоловікові виставили рахунок майже у 1500 гривень. Це вдвічі більше, ніж торік. Жильці дома отримали платіжки за январь місяць за отоплення більше 40 гривень за квадратний метр. Такі рахунки отримали усі сусіди Павла. Особливо вражені пенсіонери, яких у будинку проживає переважна більшість. За цю пенсію мені за двокімнатну квартиру 1709 гривень. Назвати це хорошим відношенням до пенсіонерів, що вони хочуть, щоб ми всі йшли, а далі буде краще. Люди порівнюють свої платежі із розрахунками, які отримали їхні друзі та родичі, що мешкають в інших будинках, і обурюються. Допустимо, з інших домів, на мив, Лазурна 32, отаплює теж облтеплоенерго, тариф 15-23, 87 за квадратний метр. А що, другий город? Подождите. У нас тариф 40 з лишнім гривень за квадратний метр. Квартира на пару метрів менше моєї. Нараховано 441. Нараховано 1438. Куда это годится? Счет подружка дала космонавтов будинок. Значит, там 17,53 квадратный метр. Ну, не 40, как у нас. Ну, это ж уже вообще... Люди кажуть, у січні 2017-го платежі були на рівні 21 гривні за квадратний метр. Не розуміють, чому цього року 40. Ви мені скажіть, це що таке? Це геноцид? Постачальники тепла пояснюють, у 2017-му розрахунки по цьому будинку проводилися за показаннями лічильника. Однак влітку його з підвалу викрали. Із січня 2018-го, відповідно до закону про комерційний облік тепла, нарахування почали робити за тарифами для будинків без приладів обліку. З 31 декабря у нас стоїмость 1 метра квадратного 33 гривні 72 копійки для домов без прибору учета, плюс дійсні постановлення Кабінету міністрів 1037 по температурному графіку. Згідно із цією постановою, до нарахувань тепер додається ще й температурний коефіцієнт. У січні він виявився підвищеним через холодну, на думку тепловиків, погоду. Звідси і з'явилася цифра понад 40 гривень за квадратний метр площі. Таким чином тариф нібито й не підняли, але загальна ціна опалення зросла. Із року в рік у нас январь – самий холодний місяць. Саме наполовину, це всі знають. В середньому вийшло, що у нас була температура мінус 0,7 градуса. Як стало відомо нашій редакції, по місту тариф за опалення коливається від 12 до 48 гривень за квадратний метр. Менше платять там, де встановлені прилади обліку. Тож єдине, що радять постачальники тепла жителям будинку номер 2Б на вулиці архітектора Старова – це знову встановити лічильник. Адже перерахунків після впровадження температурних коефіцієнтів тепловики робити не будуть. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У галереї Неспаській 45 до Дня Валентина відкрилась виставка фіалок та кактусів. Протягом 4 днів миколаївці зможуть побачити, придбати та отримати рекомендації щодо квітів від колекціонерів. На виставку завітала і наша знімальна група. Людмила Михайлова понад 15 років вирощує фіалки. Це її хобі, і тому про квіти знає все. Изначально фиалочка была найдена в горах, где-то высоко в горах, и она росла в очень трудных условиях, и у нее очень были длинные корни, чтобы найти питание. Но человек приложил, когда нашел эти фиалочки в горах, он приложил усилия и стал заниматься селекцией. Всього вдома у колекції Людмили Михайлової понад 400 сортів фіалок. 40 присутні на цій виставці. Поруч з ними – кактуси. Сергій Слободенюк сьогодні представляє свою колекцію, яка налічує понад 100 видів. 90% кактусів – це мініатюрні рослини, не більше мужського кулака. Вот то, что мы привыкли видеть, что кактусы такие огромные деревья и свечи в нашем представлении, или кактусы, которые растут у бабушки на подоконнике, то есть это вот такие огромные кактусы, на самом деле их
очень мало в природе. Чоловік каже, що його кактуси знімають стрес та поглинають негативну енергію. Тому радить мати такі рослини вдома. Коли дивишся на кактус, одразу становишся добрее. Це рослина, яка заряджає. Щорічна виставка фіалок та кактусів триватиме до 17 лютого. Ольга Бережна, Олександр Панг, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтеся і залишайтесь на телеканалі Миколаїв.